Вітаю, друзі! Ви дивитесь «Перший міський». Це проект Prime Time. В студії працює Владислав Новіков. І сьогоднішня наша тема така. У Кривому Розі визнали переможців студентського фестивалю соціальної реклами, який вже п'ятий рік поспіль проходить на регіональному рівні. Сьогодні будемо про це говорити. В гостях у нас Валентина Галямар, викладачка комерційних дисциплін Криворізького фахового коледжу торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу, та Анастасія Третяк, переможниця фестивалю студентка. Добрий вечір. Добрий вечір. Давайте будемо говорити. Такий вводне питання буде. Розкажіть спочатку про коледж. Що за коледж, кого випускаєте, і вже потім перейдемо до фестивалю, до тої родзинки, про яку ми сьогодні будемо говорити. Наш коледж має славетну історію, йому вже 55 років. Спочатку ми були Криворізьким державним комерційно-економічним технікумом, але згодом з реформою освіти ми тепер стали коледжем, Криворізький фаховий коледж торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу. Ми випускаємо фахівців в сфері торгівлі і для готельного і ресторанного бізнесу. Mm-hmm. Тобто це спеціальності бухгалтерський облік, товарознавство та комерційна діяльність, готельне обслуговування, ресторанне обслуговування і виробництво харчової продукції. На денному відділенні у нас близько 850 студентів зараз навчається. Я тільки хотів спитати, скільки студентів приблизно? Добре, зрозуміло. Ну, не можу не затронути питання ковіду і пандемії. Як для вас пройшла ця проблема? Ми перестосувалися не одразу, але більш-менш швидко, тобто в дистанційному форматі проводили всі заняття. Угу. Дуже добре, що наші студенти виявилися підкованими і навчали ще нас. Відпливими, так? Так, як користуватися всіми цими новітніми технологіями. Але завдяки тим платформам, які вже сьогодні є у світі, ми пройшли цей період для себе вдало. Угу. Анастасія, що ти скажеш з приводу такого періоду дистанційки? Как студентка я вам могу сказать, что иногда это бывает очень даже на пользу. Когда ты учишься на дневном, то тебе придется рано вставать, чтобы доехать, так. Рано вставать, чтобы доделать уроки, собраться и так далее. Ты выезжаешь, когда уже иногда бывает зимой темно. Когда же это на дистанционном обучении, ты делаешь все то же самое, отправляешь задания, получаешь обратную связь, но это намного проще, в том, что тебе нужно собираться, думать, нервничать, как ты будешь выглядеть, с кем ты будешь разговаривать, и это легче. Для дівчаток це кардинальний плюс, ми можемо так відмітити. Але от є така думка, що засвоюється матеріал не так добре, коли от ти в очі вчителю не дивишся. Я вам хочу сказать, тут дві сторони одної медалі. Є люди, які розуміють слова, картинки, и жесты, это да, но если ты захочешь что-то именно узнать, то ты будешь искать в любом случае дополнительный материал, изучать это конкретно. Все зависит от человека, но согласна, иногда с глазу на глаз это лучше. Но у нас существуют Zoom-конференции, конференции в Google-классах, поэтому это не большая проблема. Учителя заботятся о том, чтобы мы знали материал. Угу. Чи швидко, от ти як студент, я думаю, від всіх студентів можеш так сказати, чи швидко пристосувались студенти, вчителі? От як ви можете також і вчителів відмітити, як вони на все це зреагували? Бо ну, молодь, звісно, розуміється на технологіях, старше покоління, можливо, виникають проблеми. Якщо чесно, є деякі, хто просит помощи. И это очень прекрасно, потому что учителя могут написать: «Помогите мне сделать то, помогите мне сделать это». Они дают нам информацию, дают нам нужную базу, а мы им помогаем, чтобы посмотреть, как и куда это отправить. В техническом плане. Да, да. Да. Часто користуєтесь, часто вчителі користуються, що можете сказати? Часто користуємось, yeah. Тому що дуже багато знають наші сьогоднішні студенти. Вони дійсно володіють новітніми технологіями, тому такий тет-а-тет у нас, обмін інформацією. Да. Ну, це таке неформальне також спілкування, яке також допомагає, в принципі, знайти спільну мову. І об'єднує нас. Так. Ну, можемо сказати, що і такі незручності ще й в плюс можуть вийти, тим самим, що об'єднавши людей. Mm-hmm. Цікаво. Давайте ще поговоримо про все ж таки фестиваль. Розкажіть більше для наших глядачів, що це за фестиваль, яка його мета, взагалі, як він виглядає, в чому там сенс?
Фестиваль наш вже має таку славетну 11-річну історію. Ага. Він розпочався тоді, коли викладачі нашого коледжу шукали таку нестандартну форму проведення навчальних занять, тому що ми випускаємо фахівців в сфері торгівлі і готельно-ресторанного бізнесу, тому ми вивчаємо спецдисципліни, такі як торгова реклама, рекламо-інформаційна діяльність, піар-технології. І от в рамках таких дисциплін ми повинні вивчати, що ж таке реклама, з чим її їдять і що з нею далі робити. Тому, відповідно, шукали нестандартні форми і прийшли до фестивалю. Провели спочатку в рамках однієї академічної групи, це дуже сподобалось, інші почули, сказали, давайте конкурс, а давайте те. І так народився загальнотехнікумовський фестиваль наш. А потім уже в 2016 році до нас долучились всі коледжі і технікуми Північного регіону, і вже у цьому році ми маємо 5-й ювілейний регіональний фестиваль нашої реклами. Чому саме соціальна реклама? Ну, тому що ми розуміємо, що як фахівці ми можемо рекламувати будь-що, і товари, і послуги, але сьогодні наші новітні освітні стандарти вимагають від студента дуже багато соціальних компетентностей. Тому, відповідно, якщо реклама, то вона соціальна, ми розвиваємо і лідерські здібності, і креативні здібності, і долучаємо студентів до наших нагальних соціальних проблем. Взагалі це дуже креативно виглядає, коли на ті проблеми, які ми вже звикли, наше покоління, і навіть інколи ми не звертаємо увагу на те, що це проблема. Так. З погляду студентів це взагалі інша картина, це виглядає зовсім інакше. Тому ось цей фестиваль якраз це через призму погляду молоді ми вбачаємо оті проблеми, які сьогодні стоять перед сучасністю. І, до речі, вони дуже креативно знаходять шляхи розв'язання цих проблем і пропонують саме нам через соціальну рекламу. Цікаво, а от які основні, от скажімо так, напрямки соціальної реклами, ви вбачаєте, що вони такі проблемні? Тобто, що потрібно було б зробити, щоб всім нам стало жити добре на цій планеті? Це мова про звірів, це про пластик, це про сміття. От які от основні такі теми були, зачіпалися? Я вам хочу сказать, что я участвую в этом фестивале так. 2 года подряд, и я помню, что на прошлом были затронуты именно проблемы с животными, это цирк, также экологические проблемы и социальные в плане коммуникации людей, вообще друзей, подростков, детей и родителей. Я в прошлом году рисовала газету, плакат на тему взаимоотношений с родителями. А в этом году я выбрала направление взаимоотношения между подростками, студентами. Цікаво. Ми оскільки спілкуємось на цю тему, я згадав такий відеоролик, який дуже зараз популярний в інтернеті, можливо, от ви бачили. Анімаційний такий ролик про кролика. Бачили, так? Да. Щось на кшталт такого, я розумію, у вас так. відбувається. Тобто, Можна сказати, що головним це був цирк, тому що є вже конкретная категория работ, которые направлены на то, чтобы убрать зверей из цирка, потому что люди, подростки, да и в принципе взрослые считают это ненормально. И так же самое это уже идет развлечение в плане использовать животных для тестирования косметики и других направлений, даже для того, чтобы сфотографироваться с ними, это тоже страсть. Хутряні вироби. Да. Сміття в нашому місті. Різні соціальні проблеми піднімають студенти щороку. У нас вже близько 500 робіт студентських в нашій колекції. А от яка саме форма цих змагань, саме от форма подачі роботи? Тобто це що? Це відео, це плакат, це малюнок. Як це виглядає? Це виглядає 4 номінації у нас. Перша номінація – це друкована реклама. Друга номінація – це відеореклама. Третя номінація – це реклама у вигляді презентацій. І четверта номінація – це творча знахідка. Тобто в творчій знахідці подають вірші, пісні рекламні на соціальні проблеми, слогани рекламні і так далі, тому подібне. Подають роботи. Організаційний комітет розподіляє по номінаціям, Журі працює, визначає найкраще. Дуже цікаво, хто в журі і як саме визначається. Ми до цього прийдемо, але хочеться, щоб ви показали те, з чим прийшли, і прокоментували, що ми можемо бачити. Це ми бачимо гран-прі нашого фестивалю. Можете потримати, в цьому так. році.
якраз піднімається тема захисту безпритульних тварин. Тобто забирай, краще, а не купуй. Да, забирай, а не купуй. І є навіть адреса, куди звертатися в нашому місті для того, хто хоче залучитися до цієї справи. Угу. Так, також на тему тварин. Ось так виглядає твоя шуба, поки її не вбили. Угу. Ну, тобто це про хутряні вироби. Це у нас взаємовідносини з батьками. Угу. Бачимо, що ось зараз можемо бачити. Біч сьогоднішнього часу у нас, те, що брак у нас, спілкування з нашими дітьми, і діти цього потребують, і вони прямо нам в рекламі це показують, що, будь ласка, особливо тато, зверни увагу. Угу. Так, зрозуміло, що ще є. Що ще є? Це у нас дипломи. Це дипломи. Да, які ми не брали багато робіт з собою. Так, а кубки? Кубки – це за перше місце в кожній номінації. Угу. Клас. Анастасія, я бачу, що у тебе є диплом. Що там є? Тут дипломи, нагородження за участь у конкурсах. Так, можеш потримати, не спіши. Так, за участь у конкурсах. Яке ж місце? Я бачу друге, так? Так. Друге місце. Це саме в номінації друкованих, наскільки я розумію. Ні, це номінація відеореклама. Відеореклама. А ти казала, що плакат малював. То було на другому курсі, а зараз я на третьому. Ага. Я 2 роки. Відео. Відео про взаємовідносини, так? Так. Угу. Що було в відео? Проблемы в адаптации с подростками из-за того, что бывают ситуации, когда человек или подросток, он находится один. Так. И для того, чтобы иметь возможность общаться хоть с кем-нибудь, чтобы не быть одному, он находит друзей. Друзья эти чаще бывают люди с плохими привычками, которые перенимают его на свою сторону, заставляют сменить свои принципы, приоритеты и так далее. И я хочу донести то, что не обязательно менять свои принципы, приоритеты, менять свою жизнь, только для того, чтобы хоть с кем-то общаться. Нужно сначала найти себя, и потом друзья, которые будут вокруг тебя, тебя найдут. Так, ты такая молода, ты себя уже знайшла? Я на пути к этому. Ага. И что можешь порадить, как себя знайти? Единственное, не утопать в других людях. Ага. Самообразовываться, самосовершенствоваться и расти. Какие мудрые слова. Якщо повернутися до нашої основної теми, як виникла ідея в тебе? На самом деле мы делали видео вместе с моей подругой, вот, и она, мы сидели с ней и просто обсуждали наши отношения, ну, как это бывает у друзей, какие ссоры были, почему, как это. Угу. Когда мы к этому пришли, мы понимали, что если бы не друг друга, если бы мы не были у друг друга, то мы бы были в плохих компаниях. Мы просто спасли друг друга. Поэтому... И вы захотели этим поделиться? Да, мы хотели рассказать миру, что... Нужно находить своих людей, так. А не кого-либо. Друге місце, ти задоволена? Так. Так. А перше не хотілося? Если честно, я считаю, что сам тот факт, что визнали мою работу достойной какого-то места, уделили внимание. Тобто ти ще й скромна. Зрозуміло. У нас є сюжет по нашій основній темі, які ми зараз можемо подивитись, тож увага на екран. Анастасія Третяк – студентка Криворізького фахового коледжу торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу, яка звернула увагу на проблему сучасної молоді. Вона розповідає, що через байдужість оточуючих до проблем підлітків останні нерідко шукають товаришів, увагу та підтримку деінде та можуть потрапити до поганої компанії. Тож у своїй роботі вона розповіла, як слід шукати справжніх друзів. Когда на них не обращают внимания, подростки чувствуют, что их бросили. Часто бывает, это отражается на жизни и взаимодействии с другими подростками, то есть они не могут найти себе друзей. И из-за этого они пытаются хоть как-то влиться в компании других людей. Из-за этого они меняют принципы, начинают курить, пить, принимают всякие наркотические вещества. И главная идея, которую я хочу донести, это для того, чтобы найти себе настоящих друзей, тебе не нужно менять свои принципы ради этого. Зі своїм проєктом «Краще бути з тими, хто підтримує твої принципи, а не порушує їх», Анастасія стала переможницею у номінації «Відеореклама». Її та інших призерів фестивалю нагородили кубками та дипломами.
Цей фестиваль, ідейними натхненниками створення якого стали студенти Криворізького фахового коледжу торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу, існує вже 11-й рік. 5 останніх він відбувається на регіональному рівні, оскільки до нього долучилися й інші навчальні заклади північної частини міста. В цьому році така честь приймати цей фестиваль на своїй базі випала саме нашому освітньому закладу. Хотілося б зазначити, що до цьогорічного конкурсу було подано 33 рекламні роботи. Всі вони були розподілені за номінаціями: друкована реклама, відеореклама, реклама у вигляді презентації та творча знахідка. Студенти піднімали у своїх роботах такі проблеми, як захист навколишнього середовища, захист тварин, сімейні проблеми, особистісні цінності та багато того чого, що вони саме вважають цінним для себе. До складу журі цьогорічного фестивалю увійшли представники Інституту розвитку міста Кривого Рогу. Вони високо оцінили актуальність тематики рекламних робіт та креативний підхід до їх створення. А авторів реклами, присвяченої гострим соціальним питанням, відзначили додатковими нагородами. Але одним із напрямів є також робота з соціально активною молоддю. Окремо від тих номінацій, які були визначені, ми хотіли б ще відзначити дві роботи, які, на наш погляд, відображають найбільш такі цікаві підходи до вирішення гострих соціальних проблем. Це проблеми безпритульних тварин та насилля над тваринами у цирках. Такі нагороди, зокрема, дісталися Юлії Варварі та Владиславі Колісник. Окрім цього, подарунки від Інституту розвитку міста отримали й інші призери. Організатори заходу сподіваються, що фестиваль згодом набуватиме більших масштабів та з регіонального вийде вже на міжнародний рівень. Кузьма Шишкін, Олексій Васильченко, Перший міський. Валентина, як і обіцяв, хочеться перейти до питання журі і оцінки. І сюди ж можна і втиснути питання ковіду, оскільки цікаво, як же ж проводилось все це в умовах пандемії. Давайте почнемо з журі. Хто був в журі, хто оцінював та які критерії оцінки були? В цьому році до роботи фестивалю в журі долучився Інститут розвитку міста та перший Криворізький центр з надання вторинної правової допомоги. Так. Тобто ми їм за це дякуємо. Вони нас вже другий рік поспіль підтримують. Працювали, звісно, вже другий рік поспіль працюємо в дистанційному режимі, проводиться. Раніше це була така феєрія, свято, ми збиралися всім регіоном у своїй залі. І, відповідно, кожен студент ще й захищав свою роботу. Клас. На жаль, пандемія внесла корективи. Проводимо в дистанційному режимі на платформах навчальних закладів нашого регіону. І журі в дистанційному режимі працює, їм дістається. Їм дуже важко. Вони кожного року говорять про те, що дуже важко обирати, хто переміг, хто посів перше місце, хто друге, хто третє. Тобто важко. Критерії такі. По-перше, це креативність. По-друге, це актуальність обраної теми. Третє – це підход з точки зору технічної вправності студента. Як це все зроблено. Тобто, як це виконано. І обов'язково застосування на практиці. Чи можна в подальшому застосовувати. Тому що у нас була така практика, ми працювали з нашим міськвиконкомом, коли ще не було пандемії, захищали роботи студентів. І ті роботи, які відповідали критеріям зовнішньої реклами, були розміщені на сітілайтах нашого міста. Зрозуміло. Я так розумію, в принципі, оцінка, вона більш суб'єктивна кожного члена журі, тобто немає основних, зрозуміло, там, критерії. Креативність, кожен креативність розуміє по-своєму. Це зрозуміло, але... А скільки людей приймає от участь, скільки членів журі? В цьому році було 4. 4. Але коли ми проводили в очній формі, то ми долучали ще фахівців з рекламної галузі. Тобто до нас ми брали, наприклад, дизайнерів з рекламних агентств, директорів там з маркетингу, з реклами, з наших підприємців міста, і тоді вже більш фахово ми оцінювали ці роботи. На жаль, пандемія вносить свої корективи, підприємцям немає часу дистанційно все це робити, вони б хотіли, звісно, долучитися до цього очно. А чи вдалося студентам продати все ж таки ідею, яку вони вкладували в відео? Там, наприклад, не смітити, нормально спілкуватися і таке інше. Тобто, це ж реклама, мета реклами – продаж. Чи змогли донести, на вашу думку, основну ідею?
Я вважаю, що так, тому що дивлячись на те, скільки поширень в інтернеті, скільки лайків у їх роликах, я думаю, що їм це вдається кожного року. Угу. І дивлячись на те, що ще запрошують на всеукраїнські конкурси і міжнародні конкурси, то я думаю, що да, ми на правильному шляху, а вони взагалі молодці. 100%. Цікаво, от, чи підуть далі от на всеукраїнські, чи плануються якісь такі, скажімо так, іншого рівню конкурси, чи будуть йти з цими роботами, які зараз? Так, обов'язково. Щороку ми подаємо роботи переможців на всеукраїнський конкурс соціальної реклами та соціальних робіт. В цьому році ми перший раз мали такий досвід. Ми подавали свої роботи на міжнародний конкурс «Інший погляд», який проводився в Одесі. Угу. Тобто працюємо з цим. Ще у нас був досвід, коли ми працювали з представниками Червоного Хресту, тобто робили соціальний ролик на тему дискримінації і стигмі ВІЛ і СНІД позитивних. Ми стали там лауреатами, нас запросили у Київ, там посол Сполучених Штатів вітав студентів, ну це було, звісно, феєрія, тому що він розповідав, що наші роботи дійсно соціально значимі. Це робиться у всьому світі, в Америці, в Європі, тобто, ну, так, і це, звісно, мотивує і нас, 100%. І мотивує наших студентів. Студенти, які вже випустилися, я так розумію, там, ну, ви спілкуєтесь з людьми, і буває, знаєте, так, на практиці одне, в теорії інше. Тобто, приходиш на роботу, тобі кажуть, забудь про все, що ти вчив в коледжі, тут зовсім інакше. От що можете сказати, як відгукуються студенти, які вже випустилися, чи допомагають їм ті навички, ті знання, які вони здобули в коледжі? Беззаперечно допомагають. Якраз у нас бесіда відбувалася з Анастасією, коли ми йшли до вас на ефір. Так. Вона вже працевлаштувалася, тому що вона випускниця, йде на переддипломну практику. Угу. Вона говорить про те, що да, дійсно багато того, чого ми вивчали, тепер мені потрібно застосовувати на практиці. Цікаво, якщо можна таке запитання, де ж застосовуєш? Звичайно, це... Это выглядит так. Так. Когда ты сидишь на своей работе, ты понимаешь, что каждое, что ты видишь, где-то засчитано. То есть там ведется учет, поэтому то ли товару, то ли то абсолютно все. Так. Материалы, обладнания и так далее. То есть все то, что ты знаешь, оно у тебя приходит, оно вспоминается. Ты можешь говорить, думать, что ты ничего абсолютно не помнишь, ничто тебе это не пригодится, но в любом случае это тебе понадобится. И знаете, когда ты приходишь, смотришь, думаешь, тебе все рассказывают, и ты понимаешь, что все профессии из нашего техникума, они все равно переплетаются. Нельзя сказать, что только бухгалтерия, только товароведение или только гостиничный, ресторанный бизнес. Все это вместе, потому что на предприятии задействованы, в принципе, все... Всі віхи, так. Да, зрозуміло. Які плани на майбутнє? От випустишся, що далі? І чому, цікаво, чому обрала саме такий розвиток для себе? Хочеться отримати опыт. Для того, щоб в будущем устроїтися на роботу, щоб знати, що робити, щоб чувствувати себе отлично в цьому направленні, я устроилась именно на эту роботу, связанную з торговлей. Но в будущем моїм планом, естественно, отримати вище образование і знайти себе, і знайти ту професію, яка дійсно тебе буде. В коледжі подобається? Супер, да. Я вам хочу сказать, что не только обучение в нашем колледже есть. Возможно, вы слышали, у нас есть студенческое самоуправление. Оно работает с 2001 года, и я там глава организационного департамента. Я вам хочу сказать, что вот именно это направление в нашем техникуме, оно дает 100% результат. Вот то, что я сейчас говорю, это работа над дикцией Елены Анатольевны Хомяк. Вот, это заступник директора з виховної роботи. Она с нами работает по поводу обращения, по поводу разговоров, как нужно себе вести, как нужно себя подавать, поэтому вся харизма от нее. Ну, бачите, працює. Да. Що ж, на цій прекрасній ноті будемо завершувати. Ви дуже прекрасні, і такі ініціативи, вони, ну, я вже слова просто втрачаю, наскільки це круто. Ну, це дійсно, коли бачиш, що от, ну, можна озвучити, скільки вам років? 17. 17. Вам 17 років, і вже є такі результати, така харизма, така дикція, і відеоролики, і зацікавленість в різних напрямках роботи. Ви вже працюєте, я так розумію.
Ну, це найкращий, мабуть, результат, коли ти вчитель. Що ж, успіхів вам бажаю. Дякую. Валентина Галямар, викладачка комерційних дисциплін Криворізького фахового коледжу торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу, та Анастасія Третяк, переможниця фестивалю «Студентка», сьогодні у нас були в гостях в проєкті «Prime Time». На цьому будемо завершувати програму. В студії працював Владислав Новіков. Долучайтесь на новини о 21:00.